В Європарламенті ми мали голос і розмовляли про наших політв'язнів. Це теж боротьба. Ну, якось так, якщо глянути, то наш народ завжди в боротьбі. І, на жаль, я хочу сказати, що мене ще, я була дитиною 5 років, ми переїхали коли в Крим. Я в Криму виросла, я дитина Криму. І тому я несу свій Крим, свій дім, завжди ношу з собою. Це складається з нашої культури, да? Знову хочу сказати, з поезії, з музики. Ми були багато де з виступами і в Туреччині, і в Німеччині, в Бельгії. І завжди це ми бачили в очах людей, кому доносили цю музику, поезію нашу, ми бачили велику зацікавленість.